Колочава, ось Чорне, Калини, Бедевля – дорога, що проходить через 6 громад Закарпаття. Свого часу цей шлях у 16 разів скоротив відстань між Міжгірщиною та Тячівщиною, який входить до складу Малого Карпатського кола. Крім того, шляхопровід є важливим транспортним логістичним об'єктом краю. Вона проходить через Бедевлянську громаду, Вірхівську громаду, нашу Нересницьку громаду, Дубівську громаду і Ушернянську громаду. Єдина дорога, яка зв'язує ці гірські населені пункти. Частинами кожного року, частинка би вона ремонтувалася, ну, звичайно, не так, як би хотілося, але ділянки в цьому році практично у нас Ганичі, це населений пункт нашої громади, де зараз більше 6 тисяч населення. Вкрай незадовільно. Там пару років взагалі ні ямковий ремонт не проводив, практично не було ніякого ремонту. Проте її стан далекий від ідеального. Суцільні ями та провалля. Лише подекуди є шматки нового асфальтобетону, що проклали цьогоріч. В цьому році практично за кошти області зроблено 3 такі невеличкі проміжутки цієї траси в 3 місцях з загальною протяжністю 4 кілометри. Ну, є у нас вона дуже в поганому стані, якраз в населеному пункті Ганічі. І в цьому році ті кошти, які були профінансовані на капітальний ремонт, це практично дуже мало. На ремонт дороги протяжністю близько 70 кілометрів у місцевих бюджетах фінансів немає. Для того, аби залучити кошти з держбюджету та здійснити капітальний ремонт шляху, необхідно надати автошляху статус дороги загального користування державного значення. З цією ініціативою до Кабінету міністрів звернувся народний депутат України Василь Петьовка. Оця ініціатива народного депутата Петьовки Василя Васильовича, який звернувся до уряду, щоб цю дорогу підпорядкувати Автодору України, Служби автомобільних дорог України, щоб вона дістала ранг державної. Є дуже хороша ініціатива, бо ми дивимося за останні 2,5 роки, скільки у нас державних дорог було зроблено. Ремонт цього шляху потрібен негайно, адже основна дорога, що сполучає Тячівський і Хуський райони, і знаходиться на туристичному маршруті, повинна і виглядати відповідно. Необхідність, якщо б її ввели у державну, це б зняло дуже багато проблем. Тому що це єдина дорога, яка зв'язує ці верхні населені пункти. Якісне дорожнє покриття є необхідним як для розвитку логістики краю, так і туризму, економіки та рекреації. Тут прагнуть звернути увагу на проблему відсутності асфальту та нарешті побачити на шляху Колочава, Усть-Чорна, Калини, Бедевля, омріяний шлях без ям.